які треба пояснити в бункарі. Якщо вас атакують, наприклад, груди, ну зараз груди будемо атакувати, або в лице, то є такий блок хіджі або чудан, або джуданки. Якщо це, наприклад, десь в рівень грудей, після цього саю рагінгам. Варда? Вас. Сі, варда? Якщо це йде удар в корпус, тоді нахил тіла нижче і блок теж йде нижче. Іш, варда?